Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Я прийшла в Сінсей подивитися на новорічний декор. Приєднуйтеся. Відразу привертає увагу ось така красива ялиночка штучна, оздоблена червоними ягідками та шишками. Її вартість 499 гривень. І поруч ось такий колоритний персонаж, чи то сніговичок, чи то Санта-Клаус. Дуже красиво це виглядає. В Сінсеї цього року багато класного декору. Мені сподобалося майже все. Ось такі мишенятка. Не бюджетні, але дійсно створюють атмосферу свята і казки. Красиві кружки у різних стилях. Ось така фігурка оленя теж мене дуже зачепила. Вона важкенька, до речі, зроблена так досить добротно. Приємний такий декор. І ось така кружечка з силуетом оленя. Ось така цікава чи то менажниця, чи то... не знаю, шкатулочка, паночка, як це назвати, з тваринкою. Набір ялинкових прикрас 169 гривень. І ось такі крижані бурульки, чи як їх назвати, фантазую на ходу. У наборі 3 штучки 119 гривень. Також ось такий величенький набір з ялинкових прикрас. Там і печенька, і всілякі тістечка, фігурки. І от також мені сподобалися ось ці окремі іграшки. Ось таке відерко з шампанським. Все зроблено з досить тонкого пластику. Повітряна куля. Ціни ви бачите, все показую. Ось такий цікавий сендвіч. І верхівочки на ялинку в різних кольорах. Є з чого вибирати. Вартує 69 гривень. Ліхтарики. Досить такі великі за розміром. Представлені в двох кольорах, червоний та білий. Гарненько вони зроблені, блискучі, виглядають класно. І ось такий ліхтарик з зірочками. Ще більший за розміром, ніж попередні. Також досить симпатично виглядають. Віночок зі штучним сніжком, який осипається, до речі. Невеличка така настільна ялиночка, дуже симпатично виглядає. І ось така зимова композиція з ягідками і шишками. Теж симпатично виглядає. 129 гривень. Ось така гілочка з золотавими такими ягідками 99 гривень. Набір свічок у формі ялинки, 4 штучки в наборі, 99 гривень. І ось такі довгі свічки в наборі пара, 2 штуки. Вони представлені тільки в одному ось такому зеленому кольорі. Принаймні в інших кольорах я не помітила, щоб були в магазині. Ось така гілочка з бавовною. Теж симпатична. І ще є з червоними ягідками. Ось такий дощик
гірлянда 19 гривень. Кольори в асортименті. Небагато різних кольорів, проте базові кольори наявні. Ось така конячка дерев'яна. Досить симпатично виглядає, також зроблена досить якісно. Треба визнати, що все тут пристойної якості, всі товари. Ось така кружечка з ложечкою, зі сніговичком, з гномиком. І кружечка з оленями. Теж симпатично виглядає. Може бути гарним подарунком. Придивляйтеся, вже пора записатися. Ось такі іграшки. Поштова скринька Санта-Клауса і набір кульок, зроблених з оксамиту. 10 штук в наборі 99 гривень. Також набір свічок в баночках, 4 штучки в наборі. Баночка з кришечкою, з різними надписами і зображеннями. $279 за набір. Ось такі морозива, 3 штучки в наборі. З вушками якесь морозиво, таке цікаве. І диспензер у вигляді черевика. Жестяна коробочка в формі ялинки для складання, мабуть, подарунків або для зберігання цукерок. Недорого коштує вона. Виглядає теж досить стильно. 69 гривень. Підсвічник. Ось в такому червоному виконанні. Також були такі самі в чорному кольорі. Важкенький. Металевий підсвічник. 99 гривень. Велика свічка в баночці з ароматом яблука та кориці. Коштує 279 гривень. І ось така свічка у вигляді панакоти в склянці. Також досить симпатично виглядає. 119 гривень. Набір дерев'яних іграшок-підвісок у формі оленів, теж симпатичні такі. Свічки рожеві з блискітками, пара в наборі. Дуже сподобалась ось ця фігурка, ось цей ведмедик-розумничок. Хотіла купити, але в останній момент якось стрималася, тому що нібито такий дитячий він, але подивіться, який він милий, симпатичний. І був, до речі, єдиний на поличці. Більше не було інших таких. І ось ялиночки ще, чи то з гіпсу вони зроблені, чи то з чогось такого, якогось матеріалу. А величенька 129 гривень і меншенька 119 гривень. І ще ось такі гномики, керамічні, блискучі, гарненькі, симпатичні. 119 гривень. Набір ось таких бурульок. Срібля-золотаво, а таких засніжених, скажімо так, симпатично виглядають і схожі на скляні. І ось такі кульки в
наборі 6 штучок 129 гривень. Ще раз подивимося на мишенят. Ось така парочка, хлопчик та дівчинка. Дійсно класно це виглядає. Дуже симпатичні. Ось такі ціни. Ось така гілочка з ягідками, з горобиною, напевно. Теж припорошена сніжком. І коштує 129 гривень вона. Ще ось таку, не знаю, чи то корівка, чи то хто це з такими ріжками. Мабуть, корівка. Теж симпатична фігурка. Може доповнити ваш декор. В чорному дизайні свічки, ароматизовані. Досить приємний аромат. 129 гривень. І в більшенькому форматі свічка. Теж ароматизована. 279 гривень. Також сподобалась дуже ось ця конячка. Вона така теж досить важкенька. Керамічна, напевно. $169. Кружечка 99 гривень. Чорний з золотом. Стильно виглядає. І більшенька кружечка. We wish you a Merry Christmas. Надпис 119 гривень. Ось така штучна квітка в горщику золотистого кольору. На ось цей, мабуть, на ось цю різдвяну квітку. Забула, як вона називається, червону, ви зрозуміли, схожа. І ось такі баночки з кришками для цукерок, для солодощів, для імбирних пряників. Можна зберігати всілякі солодощі. Велика баночка 119 гривень. І також представлені в меншому розмірі з зірочками ось такими на кришечках. Меншенька ось так виглядає. І та, що побільше, теж досить симпатично виглядає. 129 гривень коштує. Серветки. Ось в вигляді таких от зірочок. Дві штучки в наборі 99 гривень. Вони зроблені з якогось матеріалу, який дуже нагадує фетр. І ось така серветочка у вигляді сніжинок. 49 гривень одна штучка. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. І я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Всім пока-пока і бажаю затишних свят!